16 травня у Центральному парку Славутича відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Після параду учасників кожен рік у єдиному строю та почергово виголошував свою назву та гасло. Офіційне ж відкриття розпочалося з гімну України у виконанні оркестру військової частини 3041. Під час урочистостей привітала учасників гри заступник начальника управління освіти та науки Людмила Живець. Вітаю всіх учасників сьогоднішньої гри. Бажаю вам показати свою сміливість, спритність, мужність, проявити себе дійсно справжніми патріотами нашого міста, нашої держави. Тому сьогодні на нашому святі дійсно хочеться ще раз сказати, козацькому роду немає переводу, адже серед вас ось такі гарні, красиві, молоді, мужні наші діти, молоде покоління, яке буде захищати нас і нашу державу. Тож вперед, бажаю всім успіхів. Корисні настанови та побажання висловила завідуюча сектором молодіжної політики відділу молоді та спорту Уляна Єрастова. Від імені виконавчого комітету Славутицької міської ради я вітаю вас всіх зі святом, яке сьогодні відбувається. Я бажаю вам успіхів, наснаги і відваги. Нічого не бійтеся, ви підготовлені. Звернувся до загалу радник головного гетьмана України генерал-майор Петро Лобас. Шановні учасники змагань, шановні керівники, представники, шановні козаки, джурі, берегині, дозвольте мені від багатотисячної армії Українського Христового Козацтва привітати вас цим святом. Побажати міцного козацького здоров'я, успіхів, навчавні. Любіть своїх батьків, любіть своїх учителів, любіть своїх друзів, любіть неньку Україну, тому що Україна – це козаки, а козаки – це Україна. Успіху всім! Продемонстрували професійні навички під час показових виступів бійці військової частини 3041. Потім розпочалися змагання. У конкурсі «Поряд» учасники показали вміння зі стройової підготовки та козацького вишколу. У змаганнях туристсько-спортивна смуга перешкод з використанням козацької легенди почергово виконували кілька різноманітних завдань. У силових змаганнях по дві команди перетягували канат. Молодь демонструвала свої знання з історії доби козаччини та українських формувань різних епох в інтелектуальній грі-вікторині «Ведун». А у конкурсі «Ватра» за темою «Слава героям» були представлені творчо-мистецькі звіти з театралізованими дійствами різних жанрів. Також учасники конкурсу, як справжні козаки, влучно стріляли по мішені з пневматичної зброї. Ще надавали першу медичну допомогу, екстрену допомогу на швидкість та виконували тестові завдання, показуючи теоретичні знання щодо цього. І навіть здійснювали домедичний огляд ймовірного постраждалого. До заліку входило й оформлені стінівки з досягненнями команди «Трою». За підсумками змагань, четверте місце у команд другої та четвертої шкіл, третє місце у третьої школи, друге місце у команди ліцею. Переможцем змагань став рій першої школи, який візьме участь в обласному турі гри, що відбудеться наступного місяця у Варві. Головний суддя – заступник радника головного гетьмана України Олександр Ступа. Вітаємо переможців та усіх організаторів заходу з далим проведенням загальноміського патріотично-спортивного свята «Сокіл Джура» з залученням учнівської молоді та представників військових формувань Славутича, що є наглядним прикладом демонстрації умінь і навичок військової справи та пробудження щирого патріотизму з раннього віку.